Вночі ворог атакував своїми ракетами Синельниківські та Новомосковські райони. Щодо Новомосковського району, о 22:30 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення, що внаслідок ворожих ракетних обстрілів сталося займання на одному із об'єктів. Внаслідок цього зруйновані 5 ємкостей і одна пошкоджена. На щастя, загиблих і постраждалих немає. Загальна площа пожежі сягала 500 метрів квадратних, її вже повністю ліквідовано. На місці працювало від Головного управління ДСНС України в Дніпропетровській області 11 одиниць спеціальної техніки та 46 чоловік особового складу. Щодо Синельниківського району, там ракети влучили по нафтобазі, її повністю знищено. Також сталося займання в екосистемі внаслідок ворожих обстрілів, пожежу ліквідовано. Загиблих та постраждалих також немає.